Колін, у нас учелін. Бо твої соколі дошли суте походи. А наша олує 15 годин зараз. Ми знаємо 15 годин олує. І за то да було не чекаємо, ми у нашу олію ще раз добавимо до краю вчасно і коштено. І за то не чекаємо. А імамо і гості. А гості обіймо. Поштовання недалече. Діма, діяло. Діяло, діяло. Бідемо, іди не так. Іди не так, іди не так. Іди не так. Ne. Bolesniku treba rakija. Odba djeluje. Ovo je eliksir života. Odba djeluje. Odbi nas. Hvala vam, doktor. Hvala. Svetoga sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen.